У Сумах для півсотні бездомних тварин волонтери шукають господарів. До фестивалю «Друг з притулку» своїх вихованців зоозахисники готували кілька тижнів. Вчили красиво ходити і спритно виконувати команди. Серед майбутніх власників теж провели своєрідний кастинг. Волонтери хотіли переконатися, що тварини потраплять до хороших рук. За 2 години вдалося прилаштувати 10 тварин. Если честно, мы хотим, чтобы на улице не было бездомных животных. Животные довольно большое количество пристраивается практически в один день. Кроме того, люди приходят еще какое-то определенное время после этого, интересуются животными, увиденными.